Привіт, мене звати Юля Панкова, я ведуча програми «Ревізор». І зараз я відповім на усі ваші запитання. Буду максимально відвертою. Зважаючи на те, що справді дуже багато було порушень, ми зверталися до Держпродспоживслужби, і на наші заклики приїжджала поліція, відповідно, перевіряли, а також вони брали до уваги ті наші відеозаписи, які ми надавали до правоохоронних органів. Я дуже сподіваюся, що вони відреагували таким досить правильним чином, але я не чула, щоб заклади закривались. Можливо, це були штрафи, тому що зазвичай, якщо правоохоронці бачать певні порушення карантину, то вони можуть штрафувати заклад, як то сталося з Домінос піцею до нашого візиту. Саме як це сталося з Домінос піцею ще до нашого візиту, тому що ми приїхали в цю піцерію лише після того, як побачили... Не лише після того. Ми приїхали в цю піцерію після того, як побачили відеозапис, на якому працівники були без масок, без рукавичок. Відповідно, вони порушували вимоги карантину. І плюс у нас дуже багато було звернень з приводу того, що, мовляв, Юля, приїдь, перевірь цей заклад. І ми приїхали в Домінос піцу. Отже, я знаю, що Домінос піцу, наприклад, перед нашим візитом вже правоохоронці оштрафували. Так само я сподіваюся, що всіх інших так само штрафували, якщо були зафіксовані порушення. А вони були зафіксовані. На той момент, коли ми проводили знімання, це штраф був до 17 тисяч гривень. Не заклад штрафували, а саме окрему людину штрафували на 17 тисяч. Я цю інформацію просто побачила в закладі Domino's Pizza, коли прийшла. Я так побачила, що керівництво закладу написало, що на днях наших працівників було оштрафовано на 17 тисяч гривень. Мовляв, більше так не робіть, одягайте маски, одягайте рукавички. Тому що насправді те, що я бачу, чому ми не можемо рекомендувати мережу, а рекомендувати саме заклад. Тому що дуже багато залежить від керівництва одного штучного закладу, як то у нас сталося з мамою Мією, я розуміла, що на відповідальність шеф-кухаря впливає її діагноз. На жаль, вона хвора на діабет цукровий, відповідно, вона, як ніхто, розуміє ризик захворювання, і вона дуже-дуже відповідально ставиться до своїх обов'язків. На жаль, я бачу, що багато кухарів, знаєте, як то кажуть, як кажуть в Білорусі, якщо ми вірус не бачимо, то його нема. І дуже багато кухарів і взагалі людей, населення, на жаль, ставиться так до вірусу. І от зараз навіть я бачу, що послабили норми карантину, і дуже багато людей повиходило на вулиці і відчувають себе такими захищеними. Так, мене вперше під час знімань «Ревізор карантин» чоловік, охоронець з великою кишенею, що на оболоні, дуже боляче потягнув за руку, я аж трохи очманіла, я не могла очікувати такої реакції від чоловіка, саме фізичного насильства, я не побоюсь. Тому що він дуже боляче мене схопив і потягнув. Я під час карантину в собі виховала таку звичку, що я не доторкаюсь до свого обличчя руками. А коли незнайома людина своїми руками мене взяв, схопив сильно, стиснув і почав тягнути на себе, по-перше, я була шокована ось тим фізичним насильством, а по-друге, я розуміла, що я не знаю, чи мив він руки до того. І мене більше злякав той факт, що він мог бути переносчиком того вірусу. І я одразу попросила дезінфектор, рука боліла, але це мене не так хвилювало, як те, що людина могла мене заразити. Хоча я розумію, що я просто дуже відповідально ставлюсь. Так, багато було агресії, багато було криків, люди думають і думали, що я з командою не мала права заходити до їхнього закладу, хоча це не так. Вони намагались і маніпулювати тим, що я зупинила роботу і що у них стоп по кухні. І кричали, що, Боже мій, ви ж можете занести якусь заразу, хоча це не так, тому що у нас і прес-карта, і редакційне завдання, і аналізи на ковід були негативні, і дуже багато документів, які посвідчували, що ми здорові, як то медичні книжки. Відповідно, у людей було багато якихось таких аргументів, чому мене не пустити, але всі вони не працювали, окрім як фізичне перешкоджання журналісту. Під час знімання «Ревізор карантин» мене не пустили, здається, на дві кухні. Це кухня пузатої хати, а також кухня
Василеві пироги, що в центрі Києва. І теж пообіцяли, що винесуть медичні книжки. Ми почали чекати, але ніхто так нічого і не виніс. Перед тим, як я з командою заходжу на знімання в той або інший заклад, у нас працюють до цього таємні відвідувачі або ж таємні покупці. Саме вони допомагають відзняти порушення, які відбуваються в закладах. Так, ми побачили, що в ресторані суші я, кухарі працювали без масок, в гастрономі жіночка тими самими брудними руками, якими брала гроші, готівку, вона накладала їжу, потім брала продукти. І це все велике порушення, тому що після кожного клієнта, після кожного процесу людина має або мити руки, або змінювати рукавички. Так само з масками. Я лише в декількох закладах побачила справжні мішки для утилізації масок. Людина каже, що я її змінюю кожні 2 години. Але який сенс в тому, що людина одягає маску, якщо вона в неї сповзає під ніс? Або знаєте, як зараз мем ходить, він трохи такий пошлуватий, але він мені дуже подобається в тому, що люди, якщо ви свою спідню білизну носите правильно, то чому ж ви маски не носите неправильно? От сенс в тому, що маску треба змінювати кожні 2 години. Маску треба знімати за ось ці петлі на вухах. Якщо у людини сповзає маска до носа і вона її смикає тими ж руками на обличчя, то цю маску вже треба утилізовувати, руки мити. Нема сенсу в тій масці, яка неправильно носиться. А люди часто носили і багаторазові маски, в яких я не впевнена, що вони їх дезінфікують правильно, правильно їх обробляють паром або просто за правильною температурою. Тобто ми ж розуміємо усю загрозу і усю небезпеку цього вірусу. А на жаль, люди справді іноді на місцях вони вважають, що якщо не бачу вірусу, то його нема. Хоча в мене 2 знайомих вже зараз хворіють. Одна жіночка, яка заразилась в таксі, а інший молодий хлопець 24 роки. І він в мене вже місяць лежить з температурою 37 з чимось, йому дуже важко дихати. У мене тітка працює на швидкій, і я як ніхто розумію, що вірус справді є. І просто ми і зараз дотримуємося самоізоляції, намагаємося лише виходити за продуктами. І тому це надважливо зараз розуміти, що послаблення карантину – це не просто «Ой, давайте підемо зараз в ресторани гуляти або на прогулянки». Так, можна гуляти, можна ходити в заклади, але дуже обережно. Тенденції як такої не можу виокремити, аналітики в мене, на жаль, нема. Ми перевірили 18 закладів, і я можу сказати, що 50 на 50. Десь приблизно 50% рестораторів і працівників торгівельних мереж, вони дотримуються правил, вони розуміють усю серйозність, а 50% вони дуже нехтують, не носять маски, не контролюють температуру, відповідно, говорити про безпеку ми не можемо. Але що важливо, ми маємо розуміти, що продукт має бути в безпеці від початку його виробництва і поставки сировини для виробництва цього продукту до кінцевого споживача. Грубо кажучи, якщо м'ясо приїжджає до ресторану, воно має бути в холодильнику правильному завезено, за правильної температури. Далі, воно має бути правильно приготоване кухарем. Кухарем, який під час карантину має носити маску та рукавиці. Але всі ці правильні кроки, а їх багато, можуть просто розбитися об халатність кур'єра, який брудними руками може доставити ці всі страви. Тому моя рекомендація, або ж обирати ті місця, які ми перевірили, або якщо ви в іншому місці, все ж таки використовувати, знаєте, самовивіз, якщо ви довіряєте цьому місцю. Якщо ви бачите, що на відкритій кухні, а багато закладів зараз з відкритими кухнями, якщо на відкритій кухні закладу, кухарі в масках, в рукавицях, якщо нормальні відгуки, нормальні рейтинги, то можете піти туди, але бажано, щоб все ж таки ви забирали своїми руками самі. Я замовила лише один раз піцу в закладі, який ми порекомендували. Один раз я купила собі готову страву, своїми руками вивезла її в закладі, якому я довіряю, тому що я як ревізор без камер, щоправда, я перевіряю, знаєте, дивлюся і розумію, що у них можна купувати товар. Але так готую сама, тому що розумію, що все ж таки бажано бути в безпеці, і те, що ми готуємо власними руками, воно на 99% буде
буде в правильному стані. Але я бачу, що дуже багато рестораторів, моїх друзів і моїх кухарів, знайомих, вони викручуються, і зараз справді скрутна ситуація. Тобто, якщо ви впевнені в якості продуктів, або якщо ви впевнені в відповідальності кухаря, то чому б і не піти до того закладу, тому що всі розуміють, що зараз велика криза в сфері хореки. По-перше, на список наших рекомендацій, якщо ви живете в Києві, якщо ви замовляєте їжу. По-друге, я вже так собі думала, що треба обирати місця, де є своя служба доставки. Відповідно, ми можемо сподіватися, що якщо відповідальні ресторатори, то і кур'єри в них відповідальні. На жаль, мене дуже розчарувала служба доставки Glovo. Я не можу бути впевнена в тому, що вони правильно довозять їжу. Ми перевіряли їхні сумки на чистоту, вони брудні. Хлопці дуже часто приїжджали без масок, без рукавиць. Одного разу вони просто перед нашим таємним покупцем, вони кинули ту сумку і поїхали собі на 20 хвилин. По цієї сумки їздила швидка, ходили люди викидати сміття. Тобто не зрозуміло, чому людина кинула свою сумку. Ну і по-третє, вони дуже часто, а це було двічі, вони нам не довозили здачі. Це неприємно. От правда, коли ти хочеш їсти, ти замовляєш собі їжу, ти на неї чекаєш, виходиш, а кур'єр тобі каже, ну може ви почекаєте, я поїду там розміняю. Зрозуміло, що людина у більшості випадків, якщо мова не про великі суми грошей, вона скаже, ні, залишай собі ту здачу. Знову ж таки, я вже сказала це в ефірі, це певна маніпуляція. Відповідно, я не можу рекомендувати служби доставки, тому що окрім Glovo, на жаль, ми не встигли нікого ще перевірити. І тому бажано, аби ви своїми руками вивозили страву з закладу або ж готували самі. Поки що так. Тому що, розумієш, я не можу рекомендувати те, де я не можу бути впевнена в безпеці страв. І відповідно, якщо ми не знаємо, з яких інгредієнтів, яким кухарем, в якому він стані здоров'я був, проблема в тому, що поки що не доведено, чи може переноситись ковід через їжу. Але уяви собі ситуацію, якщо все ж таки ковід переноситься через їжу. Або, ну, ми всі знаємо, що ковід може лишатися на пластику. Так от, уяви собі, якщо кухар прийшов на роботу, в нього сповзла маска, да? І він запакував все, там, свою якусь страву, яку він приготував, і там випадково, або під час розмови, або чхнув на цю їжу, або просто під час розмови його слина потрапила на упаковку, на пластик. Далі кур'єр без рукавичок бере цю упаковку, складає до себе сумку і передає людині, яка бере цю упаковку, своїми руками доторкається до носа і все, привіт, ковід. Тому що, от, наприклад, ось цей знайомий молодий хлопчик, який зараз в мене хворіє вже місяць, він не знає, де він заразився. Він не був в тих місцях, де вже була поширена ця хвороба ще тоді, як у нас карантин починався. Він нібито не спілкувався з іноземцями, але яким чином він заразився, ніхто не знає. Я думаю, що ні. Все ж таки, дуже багато легких рецептів. От, наприклад, берете індиче бедро, берете його в рукав, солите, додаєте трохи сушеного часнику на 3 години 170 градусів. Ну це ж може зробити навіть чоловік. Посмажити собі яєчню, нарубати собі салат, зварити собі картоплю. Ми всі можемо готувати. Дуже багато зараз рецептів. Всі кухарі діляться своїми складними, легкими рецептами. Я думаю, що поки що треба перечекати з кулінарією, якщо ви не впевнені в відповідальності кухаря та відповідальності кухарів, які там працюють, а також в свіжості продуктів. Поки що треба перечекати. Це моя рекомендація, тому що я ніколи не можу рекомендувати те, що може бути навіть потенційно небезпечно. Проблема в тому, що навіть коли ми спілкуємось, от, наприклад, з тобою, моя слина може потрапити на комп'ютер. Розумієш? Під час розмови, якби це було особисто, моя слина могла б потрапити на співрозмовника. Так само з їжею. Коли кухарі працюють, вони спілкуються один між одним. Це ж зрозуміло. Там прийшла якась зустрічка, замовлення тощо. Вони переговорюються. Під час розмови певна частина слини може потрапити на продукт або на упаковку. Якщо людина, не дай Боже, може бути або переносчиком ковіду, або не знати, що він хворіє.
Розумієте? Тобто 80% людей, які перехворіють на ковід, за даними вчених, не відчуватимуть симптоми, але можуть переносити цю хворобу. 80% людей, які захворіють на ковід, вони можуть не відчувати симптоми, але можуть бути переносчиками цієї хвороби, цього вірусу. Відповідно, сам кухар може не знати, чи є він заразним, вибачте за це слово, чи ні. І може передати цю хворобу. Уяви собі, от людина взяла ту упаковку, на яку чхнув, не дай Бог, кухар, який може бути переносчиком ковіду. І принесла її до хати, де живе 70-річна бабуся або людина з цукровим діабетом. Це люди, які в групі ризику. Вони не знають, звідки цей вірус, але дуже висока вірогідність зараження, дуже висока вірогідність. Тому є золоте правило, яким я зараз керуюсь. Я дуже хочу, щоб всі цим керувались. Є правило, що все, що потрапляє до хати, має бути продезінфіковано. Усе. Або в хлорному, або в содовому розчині, або є купа багато зараз ось цих пшикалок на спирті, за допомогою яких можна дезінфікувати поверхні упаковки. Я, наприклад, коли ходжу в супермаркет, я розкажу свою схему. Я спершу йду на касу, там беру пакет, і в цей пакет складаю їжу, да, яку я собі купляю. Це бажано, щоб все було в упаковках, тому що навіть якщо це овочі, то я намагаюся знайти овочі в упаковці. Далі, я йду на касу самообслуговування. Да, я вибрала собі супермаркет, який трохи далі від мого будинку, але в них є каса самообслуговування. І от дивись, що я роблю. Я на одну сторону цієї каси кладу цей пакет, а з іншої я складаю в новий, тільки що відкритий, продезінфікований пакет. І всі ці упаковки лише тільки моїми руками я перекладаю. Тобто, таким чином я контролюю те, щоб мій товар ніхто не чіпав, хоча я розумію, що до цього люди могли його чіпати, щоб він не був на стрічці. Також я використовую ось цю картку безконтактно, відповідно, я ні до чого не торкаюсь, потім, звісно, що пшикаю. І вже коли прийшла додому, я ці всі упаковки спочатку продезінфікувала, потім викинула їх, і все одно після того я все це мию. Тобто настільки. І я тепер розумію, що вже декілька місяців, і ту-ту-ту, ми здорові. Тобто я, мої батьки, моя родина, ми здорові. Хоча я розумію, що з моєю роботою я могла підчепити це на будь-якому етапі. Просто я себе привчила, розумієш, не чіпати обличчя, носити маски, завжди дезінфікувати. Я тричі вже спалила собі шкіру на руках, тому що я завжди сижу, пшикаю. Тобто для мене було дуже цікаво, знаєш, такі моменти. Наприклад, те, до чого ми торкаємось, це як термінал або кнопки, коли ми зважуємо овочі, фрукти в супермаркетах, руки касирів, які і продукт твій беруть, і гроші, стрічки, куди ти складаєш свій товар, а потім береш його, везеш до себе додому. Все це було брудним. Я побачила лише в одному судочку за всі 18 перевірок нуль, тобто показник чистоти. Всі ті моменти, всі ті предмети, до яких ми щоденно торкаємось, як то кнопки, як то термінали, як то стрічки, були брудними. Що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо все мити, все, що потрапляє до хати, ми маємо мити. Дивись, важливо розуміти, що таке є медична маска. Медична маска – це не та маска, яку ми купили в аптеці, хоча навіть там буває, продаються не медичні маски. Це маска, в якій є ось така штучка, такий затискач, він або ж металева пластинка. Зараз я ще тут її покажу. І навіть можна відчути на дотик. Відповідно, коли ми одягаємо ось цим захисним або ж більш кольоровим шаром до обличчя. Да? Бо іноді люди ось так носять, знаєш? Яскравим шаром. Ні, яскравий шар має бути всередині, бо це є захисний шар, один з тих шарів, який не пропускає вологу. Маска має бути трьохшарова. І відповідно, коли ми її одягаємо, ми її одягаємо таким чином і затискаємо її на носі і лише отак розпрямляємо. Далі ми маємо собі за правило не чіпати маску взагалі. Тобто навіть якщо вона у нас спала, ми її просто маємо замінити і руки помити. Розумієш? Як ми знімаємо маску, коли приходимо з дому? За петлі ми її зняли і за петлі ми її викинули. Причому бажано, щоб ми її викидали не в звичайний смітник, а мали якийсь окремий пакет для утилізації масок.
Взагалі, за правилами, от як медики утилізовують свої маски, вони її в хлор розчин кладуть, і лише після 6 або 7 годин вони мають утилізовувати спеціальними службами, тому що це вважається біологічний матеріал, небезпечний матеріал. Дуже важливо розуміти, що якщо ми не замінюємо маски кожні 2 години, це означає, що маска може стати вологою. І якщо людина, дивись, що люди дуже часто роблять, маска спала у них там якось отак, ходять, да, собі? Заходять, потім я підходжу до них, особливо якщо це працівники ресторану, отак одягнули. Це означає, що вони вже своїми руками доторкнулися до потенційно небезпечної маски, тому що не зрозуміло, чи людина переносить, чи ні. І оце от те, що смикається, це означає, що краще б вони її не носили, аніж отак от підтягували. Тобто нас, ми маємо розуміти, що правило масок – це моя маска захищає тебе, а твоя маска захищає мене. Відповідно, я не раджу нікому спілкуватися з людьми без масок, тому що якщо людина буде в масці, от, а мій співрозмовник без, і він чхне мені аж сюди, то вірус все одно проникне. Але якщо він чхне собі в маску, то його слина, вона тут от і залишиться. Далі. Рукавиці. Теж дуже така цікава штука. Ми одягаємо рукавиці. Бажано одягати рукавиці так, щоб, наприклад, тут не було проміжків шкіри. Ми миємо руки 60 секунд, всі це знають. Але як ми їх знімаємо? Це важливий момент. Рукавиці знімаються таким чином. Спершу ми беремо тут всередині, жмакаємо серединку і знімаємо ось таким чином одну рукавицю. Потім засовуємо от цієї голої руки палець вказівний всередину рукавиці, ось так, внутрішньо. Ой. І отак от знову вивертаємо, викидаємо туди, де й маска, і потім миємо руки, не доторкаючись ні до чого. Ось таким от чином. Тому що люди часто не знають, як це робити. Шкода. Ти знаєш, це велика проблема, тому що багато дистанція, це велика проблема, тому що багато людей не розуміють, що таке дистанція, чому саме 1,5-2 метри. Ми навіть нещодавно в ефірі це було, ми вимірювали дистанцію, яку, знаєш, наліпками встановлюють в черзі на касу. Виявляється, замість 1,5 мінімально метри, люди встановили 1 чи 1,20 метри. Ну, тобто це недостатньо для того, щоб робити дистанцію. Я в своєму житті бачу, що люди підходять дуже близько, дихають в спину, отак. Не знаю, це, мабуть, якось таке наше українське, що ми дуже любимо близько один до одного підходити. Але це не дуже приємно. Я завжди роблю зауваження усім в своєму житті. Я прошу ввічливо, кажу, відійдіть від мене, будь ласка. Продезінфікуйте, будь ласка, руки, якщо я вже користуюсь касою, я прошу. Тобто я до людей завжди звертаюсь. І кожен з нас є ревізор. Кожен з нас може уберегти як себе, так і інших людей, якщо він зробить зауваження і не просто пройде повз. Значить, це надважливо. Для мене нещодавно було шоком те, що я в своєму житті мала їздити в декілька аптек, от зараз, на тижні, і люди, працівники аптеки, не одягали маски. Причому це в різних мережах, в різних аптеках. І я бачила на свої очі, як дехто не реагує на це. Тобто люди приходять до аптеки, вони розуміють, що людина потенційно може бути хворою, тому що вона працює в аптеці. А саме там може бути багато-багато цього вірусу. І я просто була в шоці від того, що люди мені казали, працівники аптеки, казали, що нічого страшного, ми за склом, мовляв. Але вони ж розуміють, що так само вони можуть передати вірус, якщо вони, не дай Боже, чхнуть на ліки, які вони передають покупцю. Ну, тобто безвідповідальність, вона крізь. І ми маємо розуміти, що все залежить лише від нас, виключно від нас. Отже, дистанцію ми маємо контролювати самі, робити зауваження, бути ревізором свого життя, не допускати, розумієте, не допускати можливості проникнення вірусу до себе в квартиру. Особливо, якщо є у нас літні люди, або люди в зоні ризику, сердечники, або ж люди з цукровим діабетом. Це дуже важливо. Загального висновку в мене, на жаль, нема. Але я розумію, що багато людей не відчуває свою відповідальність. І багато закладів. От ці заклади, розумієш, я просто з одного боку, я всередині дуже хвилююсь за, взагалі за ресторанну галузь. У мене багато знайомих, які володіють ресторанами, які працюють в ресторанах. І я не можу говорити, що
от не ходіть по ресторанах, люди, тому що там безвідповідальні працівники. Ні, просто треба обирати кращих. Треба обирати відповідальні і підтримувати їх. І тоді це буде і конкуренція, розумієш? І ті люди, які відчувають свою відповідальність, вони будуть працювати задля людей, а не просто задля якогось там виживання або збагачення. Ну, про збагачення зараз мова не йде. Але в мене велике питання до тих кухарів, які не носять маски зараз. Ну, для мене це просто, знаєш, як злочин. Краще взагалі не працюй, якщо ти можеш заразити людину. Ну, це якось дуже, дуже невідповідально. Фу. Тому я загальну висновку робити не можу. Це дуже індивідуально. Не можу я робити загальну висновку. Уяви собі, я зараз кажу, ходіть ресторанами, да? А завтра хтось прийде і скаже, Юля, ревізор, як ти могла сказати таке? Це дуже велика відповідальність і моя. Ходіть в заклади, які ми рекомендуємо. Ходіть. Там добре. І перевіряйте самі. Ви можете самі запитати медичну книжку. Ви самі можете прийти до ресторану і попросити, дайте мені, будь ласка, журнал здоров'я. Це все законно. Кожна людина за вимогою може отримати інформацію. Це є Конституція України, розумієш, де кожен з нас, громадянин, має право на отримання інформації. І повірте мені, кожна людина може отримати медичну книжку персоналу, кожна може спитати про журнал здоров'я. Це все кожен з нас може робити щодня. І якщо ви так хочете ходити, замовляти піцу або суші в тому або іншому закладі, перевірте його власноруч. Так, на жаль, ми не змогли виїхати в інші регіони в контексті ревізор-карантин. Але я знаю, що кожен з нас, і в мене щоденно купа повідомлень з відео різними, з відео підтвердженнями, або просто люди пишуть про те, що там я побачила без маски, там я побачила тощо. Ви можете звертатися до Держпродспоживслужби, фіксувати усі порушення на відео, відправляти це все на електронну адресу Держпродспоживслужби, яка мусить передавати це все в правоохоронні органи. І коли один раз, другий раз, третій раз заклад оштрафують, то, можливо, в четвертий раз вони задумуються про те, що, можливо, так не можна. Крім того, публічність. Це надзвичайно дієвий інструмент. Якщо ви бачите порушення, як то не надягають маски, не носять рукавички, не дезінфікують поверхні, тощо, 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 ви можете це все викладати в інтернет. Можете писати це мені, можете постити в своїх соціальних мережах. І саме це може допомогти нам в боротьбі з поширенням ось цього, знаєте, пандемії безвідповідальності. Я б сказала це так. Дивіться, тут знову ж така історія, що науково поки що не доведено, що вірус SARS може знаходитись на продуктах. Точніше, можливо, він може знаходитись, але не факт, що можна його підчепити через їжу. Але тут важливий момент. Коли людина чхнула собі в руку, пішла до супермаркету і цією рукою почала обирати яблука, а повірте, от навіть ви можете подивитись, піти в супермаркет, навіть ви можете подивитись, як люди обирають собі овочі і фрукти. Навіть коли я їжу в свої гастрономічні тури, це дуже смішно, але на прилавках європейських ринків написано «Не чіпайте, не чіпайте». Знаєте, хто найбільше чіпає? Це ми, українці. Тому що для нас дуже важливо це все пожмакати, відчути, розумієш? Ми немов на смак відчуваємо, коли ми обираємо руками. Люди, українці, обирають свою їжу руками. Ми неймовірно тактильні. Відповідно, дуже важливо мити всі овочі і фрукти після того, як ви заносите їх додому. Тому що ви не знаєте, скільки десятків, а можливо і сотень людей до вас мацало ваше яблуко. І тому, якщо ви не хочете отримати разом з яблуком ось ці всі віруси і ту всю гидоту, яка може бути на ньому, то краще його мити. У мене мама взагалі миє з милом. Ну, тому що мама миє все з милом. І я в цьому дуже вдячна, тому що я, власне, обдаю всі овочі і фрукти окропом. Не, вони можуть трохи пожмакатися, але я впевнена в тому, що все добре. Крім того, я ж кажу, що я обираю овочі і фрукти в упаковках. Я не беру все, що лежить ось так голим, і все, що було помацано українцями до мене. Ні, ну я зараз дуже обережна. Чудово. Ти знаєш,
Я можу сказати, що моє життя кардинально змінилось під час карантину, тому що я побачила, як проявляють себе люди. Люди почали проявляти себе по-різному, і сутність людей почала проявлятись в якихось таких критичних ситуаціях, коли всі зняли з себе маски і показали себе такими, якими воно є. Раніше ми б дуже довго чекали якихось подій, які б показали справжню сутність оточення. А зараз все добре. Якщо у людини всередині щось є добре, то воно показується назовні. Якщо щось погане, то воно, вибачте, вилазить. І тому я неймовірно вдячна карантину за те, що я побачила, я подивилась по-іншому на своє оточення, я подивилась по-іншому на різні ситуації, на себе в карантині. Тому що, правду вам кажучи, я спочатку так бадьорилася, а потім мене трохи піднакрило, і я відчувала якесь теж, знаєш, немов як не те, щоб агресію, але я розуміла, що мені треба або бігати, або чимось займатись, аби вся ця внутрішня енергія якось виходила з мене. Я почала писати щоденник, навіть поїхала на 4 дні в Карпати, причому я знайшла таке собі село, де нема дороги, там, де ледь можна туди доїхати, і на 4 дні, причому купила продукти, привезла з Києва, на 4 дні я так сховалась, тому що в тому селі всього працює, тому що в тому селі живе всього 70, можливо, 100 людей. І я так сховалась з подругою, ми ходили в гори, і мені так трохи відлегло. Але мені дуже подобається, знаєш, тому що я знаходжу нові форми спілкування. Вчора ми святкували день народження мого знайомого в Зумі. Я почала частіше спілкуватися з тими людьми, з якими я не спілкувалась до цього. Це знайомі з Парижа, це моя сестричка, це моя родина. І, відповідно, багато часу на родину, багато часу на те, що раніше не доходили руки. Я читаю, хоча спершу лежала, взагалі нічого не робила. І, знаєш, там ось ці всі мотиваційні курси, мовляв, тільки сьогодні, тільки під час карантину ти зможеш вивчити англійську. Так, я не вчила англійську, хоча записалась на декілька курсів курсери з безпеки в харчовій промисловості, а також щось там з вина. В мене був курс, я не пройшла його, але я знаю, що курсера досі ще відкрила багато безкоштовних своїх занять, але я читаю, багато пишу, багато гуляю. Тобто, і ми почали в Зумі робити гімнастику зранку. Я, моя мама і моя сестра, ми там щось тягнемось, тому що ми розуміємо, що багато їси. Під час карантину вже набрали трохи собі, але літо скоро, і ми маємо все ж таки себе тримати в формі, бо ми є дівчата. Отже, мої хороші, я бажаю всім позитиву, я бажаю всім розуміти, що зараз весна, якщо ви можете, виходіть, гуляйте лише на дистанції, бережіть себе. Маєте пам'ятати, що все, що потрапляє до вас до хати, має бути продезінфіковано. Відповідально ставтесь до себе, до свого фізичного, морального настрою, до своїх близьких і рідних. Я вам бажаю всього найкращого здоров'я і бережіть себе. І будьте ревізорами в своєму житті. Якщо ви бачите будь-які порушення, ви можете самі акцентувати, робити зауваження, навіть звертатись до Держпродспоживслужби. Бережіть себе!